Учасники маршу захисників збираються на алеї героїв, що на Миколинецькому кладовищі. Віктор Суходольський на марш приїхав з Рівного. Чоловік розповідає, з 2014 року воює на сході України. Мені було цікаво пройтися, подивитися по алеї героїв. У нас подібно в Рівному. На жаль, такі алеї в кожному місті України. Шкода хлопців, дівчат, але я гадаю, що вони робили правильну справу, бо інакше не було України. Панахиду за загиблими бійцями відправляє військовий капелан Михайло Забанджала. Сотвори їм вічною пам'ять. Опісля формують колону. За дотриманням карантинних вимог і правопорядку стежать поліцейські. До маршу захисників долучився боєць добровольчого українського корпусу з позивним «Степ». Що треба вшановувати своїх героїв, ті, котрі положили своє життя і своє тіло за українську землю, за український прапор. Колона бійців пройшла від Миколинецького кладовища вулицею Острозького на театральний майдан міста. Там згадали загиблих побратимів. Кривич Андрій, друг Діллі. І Бадулаєв Ленур, друг Шах. Михайло Дмитро, друг Гайдамака. Співорганізатор маршу захисників у Тернополі Сергій Коновал каже, такий марш у Тернополі проводять вперше. Ми сьогодні зачитували загиблих наших побратимів, і просто-напросто це за кожним ім'ям стоїть людина, яка би могла зараз собі жити, насолоджуватись життям, але вона загинула. І хочеться просто-напросто, щоб це розуміння цього прийшло до звичайних людей, які там гуляють поряд. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.